Кремля, очевидно, очень боится и, наверное, прячется где-то, не показывается. Уверен, что уже не в Москве. Україна точно зможе захистити Європу від будь-яких російських сил. Неважливо, хто ними командує. Ми захистимо. Безпека східного флангу Європи тримається лише на нашій обороні. І саме тому кожен прояв підтримки нашої оборони – це підтримка і вашої оборони. Усіх в вільному світі. Українські воїни, українські гармати, українські танки, українські ракети – це все те, що захищає Європу від таких марш-бросків, як сьогодні ми бачимо на російській території.